Слава Україні, слава ЗСУ. Що касається чувства справедливості, ну, понятно, що гандончика я минути не можу. Ну, от не можу. Ну, от я не можу, коли людина на брехні, отак на тупій, наглій брехні, от, понімаєте, все, що, от, дайте грошей, я скажу, що хочу за того чоловіка, да? Ну, от, візьміть, ну, маленький приклад, да, я ціню. Блядь, та за ту, він зробив таку стіну, що расисти, блядь, місяць не могли пробити її, ви представляєте? Місяць не могли пробити, це ж вона нас і спасла, блядь, ця стіна. Якби не стіна, блядь, Яценюка, блядь, яку пройшли за 22 секунди, блядь. Ну, хто його знає, що було б? Ну, зато мільярди потрачені. Мільярди. Я прошу показати тепер, що Гордон розказує про Яценюка. Оп! Ксенію Яценюку вопросів нет, такого... Національно свідомого патріота України я ще не бачив, я чесно скажу. Причому це в житті такий чоловік, він сознательний, дійний, він за Україну порве просто. Йдемо далі, Смішко. Владі не вистачає сильних і чесних. Владі потрібен Смішко. Я голосую за партію Ігоря Смішка «Сила і честь». Я обираю сильного і чесного прем'єра. Розказує Гордон, що взяв кредити. На кредити купив недвіжимость, блядь. Ви знаєте, откуда ці гроші? Преподносив там Смішка, і всі вже вірили, що Смішко пройде Верховну Раду. А тільки гандончик за кожного чоловіка по 1 100 000 доларів брав за проходне місце. На ці гроші скупив недвіжимость і сидить припіваючи. Це люди дзвонять, це ж не мої слова. Не мої слова. Ви за... От візьміть просто во внимання це, да? Ну, чоловік 50 вже сказав, що він агент ФСБ, він мовчав. Сказав це по ворозню, все, надо хайпану. Так от це ж люди дзвонять до мене і кажуть, я особисто дав йому, сука, ці гроші. От просто, я говорю, ви можете це доказати? Ну, поки я не перевірив цю інформацію, я ж не буду казати, хто. От як він мені принесе, розкаже, покаже, докаже, я це скажу. Ну, є факт, люди говорять. Другий момент. Людина живе в його квартирі. Яку він здає? Він все переводить в долари, ніяких налогів, ніяких нічого. В місяць, скільки то доларів, ти повинен заплатити за квартиру. Дівчина жила, вона воєнна зараз. Дівчина особисто мені розказувала, як вона, ну, в неї немає там доларів, вона дає гривнами. Він на слідуючий місяць приїжджає і каже, бере плату, а потім каже, ви мені ще 2 гривні 80 копійок за прошлий, бо курс був другий. Блять, ви представляєте мелочність цього чоловіка? От представляєте, я вже думав, що, ну, все, то був фініш. Ні хрена. Фініш я бачу зовсім інший. Ви подивіться... Що він зараз про Ахметова розказує? Блядь, оказується, Ахметову треба дати Героя України. Героя України треба дати Ахметову. Покажіть. Оп. Рінат Ахметов врятував Україну в 2014 році. Я взагалі вважаю, що по сумі того, що Рінат Ахметов зробив для України, не лише в 2014 році, а протягом навіть 22-го року ця людина заслуговує на те, щоб бути героєм України. Я свідомий з того, що кажу. Ну і останній штрих. Ви от, понімаєте, я коли говорю, я говорю фактами. Просто фактами. Ну якщо Люся брала мікрофон, щось в гландах заглатувала, то я ж говорю так, як воно є просто. А він тьотя. Ну, хорошо, от мене питання. Він бере інтерв'ю в гоміків, общається, обнімається. Блядь, я, ну, знаєш, як ото, ну, от ідеш ти десь там на праздник на якийсь, да, що вручати тобі там будуть, що просто тебе пригласили. І ти питаєш, яка форма одежди, да? Ну, от, там, костюм. Ну, не люблю я ходити в костюмі. Ну, треба одіти, тому що, ну, прилично виглядає. Хорошо. Він бере в гоміків, блядь, інтерв'ю. Одівається, як гомік, блядь, ну, реально. Зелені носочки, голубенькі, блядь, штанішки, красний піджачок, блядь. Тому що він должен виглядіти, як гомік. Бере інтерв'ю в гоміків.
бере, здоровкається з ними, обнімається з ними. А в мене там питання. Так хто ж із нас тьотя? Хто із нас тьотя? Ну, я думаю, нормальний, знаєте, нормальний чоловік пойме, а дуракою, ну, абсолютно нічого не докажеш. Тому саме більше мене встряхнуло це, коли вони із своєї Люсі, хто вона там, його напарниця, чи хто там, я не знаю, розказували, що треба зробити презервативи із фотографії Поворознюка. Випустимо презерватив з зображенням Поворознюка. XXL розміра, такий великий, як сам Поворознюк. Ви знаєте, чесно, мені наскільки переперло гордість, коли вони оцінили мій мікрофон 2XL. Ну це був просто. Представляєте, він каже 2XL мікрофон, а вона каже: «Дімочка, в ширину!» Діма, Діма. В ширину XXL. Да-да-да. Боже, ви представляєте, скільки вона оцінила? Мою мужську гордость. Мені приємно просто атас. Тому я советую, щоб вони заказали ці презервативи із моєю фотографією, але щоб воно їй напоминало, що їй зі мною понравилось в мене брати інтерв'ю, взяти ці презервативи з моєї фотографії, надіть на лоба Андрусенко, Головастіку, Ткачу, Охотньому, і хай по очереді бере в них інтерв'ю, але дивиться на мою фотографію, щоб вона не забула, як їм хорошо було брати інтерв'ю у мене. А що касається... Ой, як же, я не знаю, як даже і сказати. А що касається цього каплавуху нещастя, то, мабуть, все-таки я почекаю, поки він собі вирве по 4 зуба зверху знизу, щоб була гушури. Тому що я думаю, що він по реєстрації може мій мікрофон відкусити, і я підожду, а потім подивлюся, що з тобою робить. А поки ми, як ото знаєте, що роблять з використаним презервативом? Викидай. Я поки ми за це все виброшу. Слава Україні, слава українській нації і пиздець гандонам з рашистської педерації.